Новини до вашої уваги. В студії працюють ведуча Ярослава Антошевська, перекладач на жестову мову Ольга Рибак. Ми вітаємо вас. Запит щодо діяльності комуністичної партії у Хмельницькому подав депутат Віктор Бурлик під час сьогоднішньої сесії обласної ради. Обраний звернувся до обласної нацполіції та Служби безпеки України в області з проханням моніторити випадки зборів представників забороненої в Україні політсили. За рішення підтримати запит проголосували 43 з 57 присутніх на пленарному засіданні депутатів обласної ради. Попри те, що Верховна Рада прийняла закон про декомунізацію, видно, є люди, яким на це все одно, і вони собі далі проводять збори. Я звертаюся до силовиків, до Служби безпеки України, до Національної поліції. Якщо ви на це не будете реагувати, якщо ви це не моніторите, то повинна, значить, моніторити вулиця, і вулиця повинна реагувати. Нагадаю, вчора у Хмельницькому члени обласної молодіжної організації «Січ» влаштували акцію протесту під стінами макаронної фабрики. Бо вважають, що саме на підприємстві, яке очолює перший секретар Хмельницького обкому Компартії, і відбувся пленум комуністів 16 березня. Червоно-чорний прапор поряд з державним вивішуватимуть на адміністративних будівлях Хмельниччини. Таке рішення сьогодні ухвалили депутати обласної ради. За проголосував 51 обранець з 57 зареєстрованих. На які дати підніматимуть стяг, ще невідомо. Щоб визначитися з їх переліком, обранці звернуться до Українського інституту національної пам'яті, повідомив голова облради Михайло Загородний. Нагадаю, 22 березня під час пленарного засідання сесії фракції «Свободи» та учасники АТО вимагали питання червоно-чорного прапора розглянути першим, а не 45-м, як було у порядку денному. Сьогодні їхню вимогу депутати задовольнили. Свою позицію щодо червоно-чорного стягу пояснив воїн-доброволець Олег Зозуля. У кожного з нас є такий прапір, хто на фронті. Для чого? Для того, коли загине наш побратим, під цим прапором його виносять з поля бою, під цим прапором його везуть додому. Ці прапори розвивалися над Донецьким аеропортом, над Пісками, над Карловкою, над Старогнатівкою, над Білокам'янкою, над багатьма блокпостами і позиціями, де ми тримали оборону і де до сих пір тримаємо оборону. Сьогодні вранці загорівся ліфт в одній з багатоповерхівок у Хмельницькому мікрорайоні Гречани. Про це повідомили в прес-службі обласного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Пожежа сталася в будинку на вулиці Олімпійській на 9-му поверсі. Мешканці відчули різкий запах диму і викликали рятувальників. Надзвичайники встановили, що загорілися двері ліфта. Вогонь знищив 4 квадратних метри приміщення на 9-му поверсі. Причину пожежі поки не встановили. Водія «Опеля», який сьогодні зіткнувся з «Лексусом» у Хмельницькому мікрорайоні виставка, медики не врятували. Чоловік помер у кареті швидкої. Про це повідомив речник управління патрульної поліції в області Роман Мартинюк. За попередньою інформацією, є ще 3 травмованих. Нагадаю, біля зупинки медтехніка зіткнулися «Опель» та «Лексус». Усі обставини ДТП на місці події з'ясовує слідчо-оперативна група. Трьом неплатникам аліментів на Хмельниччині суди призначили покарання у вигляді суспільно-корисних робіт. Про це сьогодні під час засідання обласного штабу зі стягнення аліментів заявив начальник управління Державної виконавчої служби краю Роман Касянюк. Наразі визначають місце та вид робіт для боржників. За попередніми розрахунками, година суспільної праці коштуватиме 22 гривні. З початку року в області державні виконавці стягнули з неплатників понад 31 мільйон гривень аліментів. Це на 9 мільйонів гривень більше, ніж минулого року. Лише за останній тиждень мобільними групами по всій області було проведено ряд заходів та було описано, вилучено, арештовано ряд об'єктів майна, саме і нерухоме майно, і один житловий будинок. Передано на реалізацію 2 автомобіля та описано ряд іншого рухомого майна. В подальшому, після визначення ринкової вартості цього майна, воно буде передано на реалізацію для подальшого погашення заборгованості по аліментах. Талони на прийом до медиків у хмельницьких поліклініках не скасували. Про це повідомила головний лікар міського центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 Людмила Головко. Скільки часу потрібно на впровадження нової системи обліку пацієнтів, в управлінні охорони здоров'я не кажуть. Нагадаю, нововведення від МОЗ щодо відміни талонів вступили у силу тиждень тому.
Ці талони поки що зберігаються, тому що немає роз'яснень Міністерства охорони здоров'я щодо формування оцієї звітної річної форми по захворюваність і поширеність захворювань по області. Тому ці талони статистичні ще зберігаються. 31 березня у Хмельницькому відбудеться загальноміський суботник. Про це повідомляє прес-служба міської ради. Керівників підприємств, державних та комунальних установ, власників магазинів та закладів відпочинку закликають прибрати свої території. А мешканців багатоповерхівок та приватних будинків комунальники просять подбати про чистоту у під'їздах та поблизу помешкань. Місячник благоустрою та санітарної очистки у Хмельницькому розпочався 19 березня і триватиме до 19 квітня. До Великодніх свят в обласному центрі планують прибрати від сміття парки, ринки, дитячі і спортивні майданчики та прибережні смуги водойм, повідомляють у міській раді. Хата-писанка існує у Чемеровецькому районі. Глинобитну оселю перетворив на витвір ужиткового мистецтва міський житель з Тернопільської області, котрий і придбав у збережжі житло. Розписав його українськими візерунками та національною символікою. Оселю в українському народному стилі бачила Світлана Поробок. Глинобитна хата ззовні прикрашена декоративними візерунками. Усе розписував художник із села Кутківці, росіянин за національністю пан Сергій, який каже, ця робота йому припала до душі. Особливо старанно, зізнається майстер, він виписував та вимальовував стилізований український тризуб. Крім державного символу у квітках, хату прикрашають лелеки, жарптиці, півники, квітчасті візерунки. Господар садиби Анатолій Швець роботу схвалив. Ніхто прямих питань не задає, але я думаю, що люди також трохи здивовані. Думають, якийсь чоловік девакувати, що він тут розмальовує. Односельцям чудернацькі оздоби подобаються, хоча й трохи дивують. Ще тут нас такого не було, я не бачила. Господар каже, в давнину українці прикрашали свої оселі подібними оздобами. Щоправда, не ззовні, а всередині. Хочу її під старинку, коли жили українці, не так, як ми тепер десь рівняємось там на Америку чи на Європу. Щоб суто українське, наше. Збрижани до намагань господаря перетворити стару хату на автентичний витвір мистецтва ставилися, зізнаються, скептично. Коли я вперше подивився на цю хату, я думав, що нічого з цього не буде. Мрії мають властиві збуватися. Я думаю, що його мрії обов'язково збудуться. Та хата вийшла на славу, вважає господар. І тепер на неї в Збриж приїздять поглянути та познайомитися з дивакуватим господарем хати писанки. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник, новини Поділля Центр. І до новин спорту. Студенти Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка виступали на чемпіонаті України зі спортивної гімнастики в Кропивницькому. Це троє майстрів спорту, які навчаються на факультеті фізичної культури університету. Ірина Романчук здобула на змаганнях золоту медаль, Анастасія Біляєва посіла перше та третє місця. Ілля Єгоров також двічі сходив на п'єдестал пошани. Цей студент здобув срібну і бронзову нагороди, повідомив тренер гімнастів Даніїл Марчук. Це всі новини, які встигла підготувати наша інформаційна служба на цю годину. Більше дивіться в наступному випуску новин о 19:00. Побачимось.